Яка вона буремна Україна, авторка виставки знає напевне. Свою країну Дана Виноградова захищає зі зброєю в руках. Її художні роботи – це крик душі, в них увесь біль, усі страждання та усі жахіття, котрі довелось побачити дівчині – від революційних подій Майдану до війни на сході України. Я боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор» і якби не краєм вуха знаю про війну і от всі емоції, всі якісь переживання, які я пережила під час перебування в АТО, я вилила у ці роботи. Київська художниця навчалась на кафедрі дизайну Хмельницького національного університету. Тож виставку своїх робіт, котру експонуватиме в різних містах України, після столиці одразу привезла до нашого міста. Вона завжди відрізнялася тим, що знала багато. Ну, порівняно з іншими дітьми. Тобто ерудована була дівчинка, інтелектуально надзвичайно така розвинена. І дуже часто вона ставила під сумнів те чи інше, про що я говорила. Тобто завжди були запитання. Не все в цьому світі, не все в стосунках їй завжди подобалось. Усі роботи у стриманій та навіть похмурій кольоровій гамі. Дана розповідає, це картини, створені за останні півтора роки. А ще зізнається, коли працювала над сюжетами, заново переживала давно забуті почуття. Під час війни я робила деякі замальовки, які мені якраз і згодилися під час створення багатьох робіт. Півроку мого знаходження вже на гражданці. Після контузії я змогла взяти в руки пензлик і писати про те, що я відчуваю. До цього я намагалась собі якось затамувати усі почуття і намагатись їх не помічати. Основна мета виставки – привернути увагу до проблем демобілізованих бійців, котрі повернулись додому з війни. Бо роботи Виноградової – це ілюстрація внутрішнього світу українського воїна, його думок та переживань. По факту війна триває, її намагаються часом замовчувати, намагаються переводити в якісь латентні конфлікти. І моє завдання громадське – привернути до цього увагу, для того, щоб суспільство українське починало тиснути на владу, яку воно найняло для управління державою, і, скажімо, для завершення цього конфлікту. Адже люди гинуть, і жахи війни продовжуються. Після Хмельницького виставка «Буремна Україна» помандрує до Чернівців та Франківська, а далі – іншими містами нашої країни. А сама художниця зізнається, мріє, коли дійде черга сходу, аби там нарешті скінчилась війна.